Про те, що Тернопільщина – край літературний, знає кожен. Тут народились, росли і творили відомі поети та письменники. Та що насправді їх так багато, знає мало хто, каже Олександр Смик. Ми як звикли? Раз великий письменник, то він має бути або з Києва, або зі Львова. А виявляється, тут у нас великі письменники народжувалися у нас. Якщо не в Тернополі, то на Тернопіллі. І ми винайшли близько 300 імен. З творчістю кожного із письменників можна познайомитись в одному місті. У приміщенні Тернопільської міської дитячої бібліотеки номер 2, що на вулиці Івана Франка, 21, створили бібліотеку-музей «Літературне Тернопілля». Експозиція зібрала не лише численні книги письменників, які народилися на Тернопільщині, жили або просто зупинялися на деякий час проїздом. Тут їх особисті, а також раритетні побутові речі. Одні планшети – це не є представлення музею. Ми вирішили зробити в такій маленькій кімнаті тип кабінету письменника, українського письменника, 100 років тому назад. Вишиті рушники та картини того часу, штори, ткані килими, погруддя, друкарські машинки – завдяки небайдужим людям зібрати вдалося чимало. Проте поки не все. Звичайно, все, що ми хотіли знайти і що мало бути в кабінеті письменника, так як нам радили, ще ми не маємо. Адже ми не маємо глобуса, ми не маємо ще карти світу, я думаю, що кожен письменник це мав. Ми не маємо ще історичних книг, адже тут, тому що письменник не може не знати історії. Ми собі уявляємо, але ми про це говоримо людям і нам люди, я надіюся, будуть приносити ці експонати. Найкращий приклад – власний приклад, вирішив Олександр Смик. І поніс до музею власні речі, в тому числі стародруки. Тепер вони – окремий музейний фонд. Коли ти несеш музей своєї хати, коли ти шукаєш в антикварів, коли ти шукаєш в істориків, тобто треба їх просто викуповувати. І ви побачили тут, наприклад, я передав цей музей, унікальний співаник Кременецький 1931 року. Під Орудою Герасевича, унікальний колядник, виданий Уласом Самчуком 1941 році в Рівному, портрети Франка. Ремонтували приміщення музею за гроші з міського бюджету. Експозицію збирали не один місяць, проте це лише початок, кажуть автори та виконавці ідеї. По суті, музей тільки створений, його наповнення тільки починається. І я би, користуючись нагоди, хотів запросити всіх літераторів, всіх митців, всіх, хто мають відношення до української книжки, до українського друку, долучитися до його створення, запросити також і меценатів, спонсорів, які б взяли в цьому участь. Тому що, по суті, цей музей створений руками, власне, самих літераторів, самих меценатів, завдяки їхній ініціативі, їхньому бажанню.